Всім доброго дня! Сьогодні 11 жовтня 2025 року і нарешті я дочекався золотую. Золотая осінь. Прийшла золота осінь і з приходом цієї пори року я припиняю рибалити на коропа. Ви запитали мене, а чому саме так? Тому що, шановні, зараз розпочинається в мене особистий сезон полювання на хижака. Сьогодні рибалю на ось такі чудові, просто восхитительно чудові приманки. Що це саме таке, я вам зараз все розповім. І так, айда до води в пошуках великого хижака. Золота осінь та золотий хижак. Пригода розпочинається. А рибалити сьогодні, шановні, будемо на ось цю чудову приманку, яка називається співбейт. Співбейт – це штучна приманка, яка дуже гарно, дуже добре імітує підводні рухи живої рибки. Ця ще приманка в простонароді називається плавець. Співбейт – цей вид, шановні, рибацької приманки складається з кількох сегментів і призначений для імітації рухів рибки. Ось так, дивіться, я вже вам казав. Ці приманки часто мають гнучке складне тіло, яке дозволяє цій штучної рибці рухатися дуже добре у воді. На відміну від традиційних, шановні, воблерів, ці співбейти мають з'єднані сегменти від 3 до 8 сегментів. В мене нараховується приблизно це 8 сегментів. Матеріал, з якого їх виготовляють, це різний. Це може бути пластик, дерево або навіть і еластична міцна гумка. Цей вид приманок, шановні, дуже цікавий. І він буває 3 видів. Наприклад, ці рибки бувають поверхні, середньотонучні або ті, які пересуваються переважно по дну водойми. На цю приманку, шановні, буду рибалити сьогодні вперше. І так, до речі, давайте спробуємо, що ж це за плавець. Айда до води та спробуємо підняти перший, надіємось, екземпляр. Я надіюсь, що сьогодні відпрацює ця штучна приманка. У мене, до речі, їх є багатенько, різного кольору. Потім з часом все покажу. А зараз йдемо на одне унікальне місце, де є можливість підняти, принаймні невеличку, але щучку. Айда! Ніколи, шановні, не шукайте щуку на великих ділянках річки, а завжди пам'ятайте, щука стоїть десь на маленьких, забруднених таких коряжником або водорослею місцях. Можливо, це невеличкі заливи, можливо, одводи від основних річок. Шукайте, шановні, щуку завжди там, де є топь. І так, шановні, в мене є можливість показати, продемонструвати вам гру цієї приманки. Так, подивіться, що буде з цією рибкою. Рибка ходить у воді, дивіться. Вона грає. Дивіться як. Чим скоро її ведеш, тим гарніше йде її імітація, її гра. Дивіться. Проста та надійна гра цього плавця забезпечує дуже потужну та агресивну атаку хижака. Шановні, принаймні повинно бути на воді приблизно ось так. Ви повинні зрозуміти, що не ви сьогодні шукаєте хижака, а хижак шукає вас. І коли це станеться, шановні, тоді відбудеться справжній бій та велика гра між рибалкою та хижаком. А потім настає момент істини. В цій битві виграє той, хто має холодний розум, гаряче серце, хто володіє доволі таки грамотно технікою ловлі
хижака, хто може показати свій професіоналізм. І цей бій, цей поєдинок буде рішаючий. Рішаючий для хижака і для вас, шановні рибаки. Головне, щоб все відбувалося без паніки. Тоді ви візьмете свій великий трофей. І так, шановні, моя перша зупинка ось така заболочена. Тут перша спроба виявити, принаймні ось тут хижака, зараз буде зроблено. І так, починаємо полювання на королеву річок, королеву топі. Це щука. І так, шановні, перша спроба була невдала, перший закидон сів я на корячник, мабуть, якась там деревина лежить. Коротше, обрив. В своєму відео показую тільки лише правду, всі ті ситуації, які трапляються зі мною, нічого немає тут дивного, нічого не прикрашаю різнокольоровими барвами, все відбувається на рибалці так, як воно насправді в мене є. Прийшлось перев'язатися і тепер полюємо на королеву річок, на ось таку маленьку щучку. Спробуємо зараз кинути саме на неї. Полетіла, я знаю, принаймні метрів 15. Опять сів на корячник. Опять той самий корячник, шановні. Продьорнув. І так полюємо на щучку. Обрив. Мабуть, обрив? Ні. Присутня. Коротше кажучи, треба тут прощупати ділянку. Потім підемо на ту сторону. І так, шановні, як ви вже зрозуміли, забивають листочками гачки. Коротше кажучи, на воді багато листви, треба переходити далі. Тут нічого не вдарило. І так, шановні, спроба була. Значить, що в мене? Підведемо невеличкий висновок. Втрата. Мінус одна рибка, це ж, як кажуть, непредсказуема рибалка. Ніхто не знає, що там була коряга. І ніхто не знає, який там рельєф дна, поки не закинеш і не перевіриш. Ось перша спроба мінус. Далі, зараз кидав я на цю невеличку щучку, вона не показала результату. Принаймні в мене є ще невеличкий або окунь, або карась. Спробуємо на нього, потім ще є другі насадки і блешня. Вертушка, по-моєму, 10-грамова. Коротше, спробуємо сьогодні на все. В принципі, це все. Зараз ми з вами пересуваємося на нову ділянку.
на нову ділянку, де є сенс зупинитися надовше і обловити, обкидати повністю цю ділянку. Тому що принаймні там не тільки щука, а сугубо лічно я бачив невеличкого окуня, а навіть був і судак. Ну, сом також там перебуває. Сома також я бачив. Правда, він невеличкий, був сантиметрів 40, невеличкий сомік, але де є малий, то є і принаймні великі особі. І так, рушимо далі. Дивовижна краса. Осінь настільки золота, що не хочеться навіть і одводить очі. Так, шановні, зробимо спробу ось на цій ділянці річки. Річка тут вузька. Давайте прощупаємо, що є саме тут. До речі, ця щучка, вона йде по поверхні. Дуже-дуже видно. Спробуємо закинути 2-3 рази, якщо нічого, то перейдемо далі і поміняю на другу рибку. Коротше кажучи, там є притока невеличкої річки, яка впадає в основну, і йде дуже-дуже потужні бурління. Тобто при явні я бачу, що там є велика кількість кисню. А де є, шановні, велика присутність кисню, то там є ймовірність того, що буде скупчення малька. А де є мальок, то там може бути хижак. І так, відправимося трошки вверх по річці, ну а далі буде видно. Спробуємо закинути саме там. І так, шановні, ось саме тут зробимо зараз облов, дивіться. Там є невеличкий перекат, бурлить невеличкий приток річки, ну і велика кількість присутня кисню у воді. І ось, все ви бачили, і присутня риба. Давайте облов зробимо саме тут. І так, шановні, спробуємо обловитись. Закинув ще я на цю саму щучку. Потім, якщо що, перев'яжемося на щось інше. Велика теча, присутня тут велика теча і великі берега. Перепад страшний. Так, погано закинув. Раза 3-4 ще кидаємо. Ну а потім щось поставимо інше. Можна і блешню, можна і маленький окушок є в мене, все є. Дуже велика теча. Ну, до речі, ця рибка, я бачу, вона дійсно йде по поверхні, так як я і казав. А мені треба поставити щось, щоб було тонуще і щоб йшло на дно. Принаймні це блешня. Спробуємо. Піднімається вітерець, ну але це єрунда. І так, міняю зараз цю невеличку щучку на блешню. Спробуємо тут ще 3-4 закидона зробити на блешню. А ось повезе. І так, шановні, замінив. Спробуємо закинути ось таку чудову жовтеньку під колір нашої золотої осені вертушечку. Це вертушка 10-грамова. І так, спробуємо зараз саме на неї. Пішла вертушка по течії. Ну, подивимось. Відчуваю гарно, як вона
крутиться, ось, до речі, бачу, супер. От на неї можна буде і залишитися сьогодні. Переважно покидаємо дуже-дуже довго. Можливо, що навіть і на неї прийде і жерех. Це все ж таки можливо. Погано, шановні, те, що тут принаймні велика присутня теча, або річка шлюзується, ну або я не знаю чого, ну дуже потужна теча. Мабуть, відкрили шлюза. Для мене це дуже погано, ну а для риби це навпаки непогано. Це міграція риби по річці. Нова теча, велика присутність кисню, ну і нове життя. Остання спроба, далі потім рушимо вверх по річці. І так, шановні, не втрачаємо марно час, йдемо далі. Був той час, коли чекали, під гітару заспівать, в крижаній воді купатись і під ранок десь лягати.
І так, шановні, ось одна із ще найцікавіших ділянок. Одна із дуже цікавих ділянок. До речі, на той стороні бачу мужик якийсь, рибалка. Коротше кажучи, ось тут примикає ще одна невеличка річечка до основної. В общем, ось тут можна покидати половити. Якщо ні, трошки перейду далі, там буде міляк. Будемо кидати на міляк і там принаймні можливо, що буде знаходиться невеликий окушок. Ну але все ж це, як кажуть, теоретично. Що буде практично, зараз подивимось. І так, облов цієї ділянки. Тут також, шановні, присутня теча. Ну, бачите, як кажуть, ніхто не знав, що будуть відкриті шлюза. Великий поток води зараз просто скидують. Останній раз закидую і йдемо на міляк. І так, шановні, пусто, немає нічого. До речі, ось саме тут, на цій ділянці, було б дуже гарно. Ну, в мене є, але не хочу переставляти. Було б дуже гарно спробувати джиг головку та невеличку гуму. Ну, принаймні там 10 см, а джиг головочка від 5 до 8 грамів. Ну, буде сенс погратися. І так, йдемо на міляк. Спробуємо там. І так, ось міляк, ну десь метрів 20 від берега, якщо так ровно йти, то переважно метра півтора глибко. Кидаємо. Ось тут буде, шановні, цікава гра, принаймні я хотів би її тут побачити. Давайте спробуємо. Є сенс, шановні, затриматися тут довше. Ось перший трофей, принаймні, я вже побачив. І так, закинемо ще. Так, щось вдарило, але не знаю. Граємось далі. Їде на той стороні додому рибалка.
він сидів на коропа. Я не побачив, що він там спіймав, не спіймав, але людина вже їде додому. А ми полюємо. Пройдемось трохи далі, шановні, по річки. Там, до речі, біля берега я замітив, що була щучка. Спробуємо. Ну, десь від мене це метрів 15. Коли згори спускався в долину, то я побачив. Поки що граємось тут, а потім будемо пересуватися. Закинув паралель берегу. Давайте спробуємо тут. І так, шановні, сів на коряжник, був другий обрив. Ну, така рибалка, така вона і є. Залишив я золоту блешню у воді, ну а зараз спробуємо на ось таку обмідньонну блешню, ось таким кольором. Та сама вага, та сама конструкція, але інакший колір. І інакше місце. До речі, давайте покидаємо зараз ось тут. Щось, шановні, не зрозуміло. Або було під берегом, або був невеличкий застеп. По-моєму, щось вдарило. Ну, дуже швидко потягнув. Помалу треба. Тут, до речі, шановні, міляк. Немає нічого, пусто. Кидаємо далі.
І так, шановні, листочок рушимо далі. Треба шукати рибу. Тут її немає. Тут, шановні, річка дуже широка. Трошки не ті місця. Я казав, що краще рибалити на вузьких ділянках, на токах, а тут я пройшовся і дістався до широченного потоку, великого потоку води. До речі, він вдарив ще й по кроні дерева. Коротше кажучи, не та ділянка, але будемо робити облов вже на тому, що маємо. Десь просунусь по річці ще метрів 20, а потім поміняємо на штучну рибку. Дерева поганенько трохи закидувати, але нічого. Зараз ще оце останній раз і будемо йти далі. Там вже дам штучну рибку. Шановні, отже, дивіться, повалено багато гілок старих дерев. Коротше, є варіант, що тут можна в паралель закинути. Або зачеплюся, або буде риба. Давайте спробуємо. Ще ось таку знайшов ділянку. Ну все ж таки мій шанс. Йдемо до води. До речі, шановні, хотів витягнути, показати, що це саме зараз. До речі, це не повалені дерева, а це хатка або якась там, я не знаю, преграда, плотина бобра. Всі дерева обгризані, ну і положені так, як їм треба. Гілку велику я не зміг підняти. Коротше, зараз я вам покажу. На жаль, не було зараз в мене нічого. Йдемо далі, а ви подивіться, що зробили бобри. Ну, я бачу таке вперше в реаліті. І так, дивіться, хотів же ж вам показати, що це за дерева. Ось так чітко обточено, все обгризано, наскладено. Це зробили бобри. Вони з води повитягували ці великі гілки дерев. Дивіться. Я не знаю, як так можна. І вон далі вони построїли собі ось таку хатку, таку, може, плотину, чи що вони тут будують. Все це на воді. Так, шановні, невеличка пауза, відпочинок, перекур, як хочете так і називайте, багато пройшов. Принаймні зараз я пройшов десь 7 кілометрів, це точно. Ні разу нічого не вдарило, були зацепи, були втрати блешні, були втрати штучної приманки, штучної рибки, але риба ні разу не вдарила. Полювання на хижака, воно не є 100% гарантоване. Буває таке, що пройдешся, а риби не побачиш. А буває таке, що навпаки, дуже багато буде атак риби, атак цього хижака. І так, я ще залишаюсь на воді, спробуємо пройти туди далі, а там далі буде видно, що і як. Повезе сьогодні побачить нам хижака або ні. Зараз 5 хвилин відпочинку, рушимо далі. Я піду в далекі гори, на широкі полонини, попрошу вітру з ворів, щоб не спав до днини крини, щоб летів на білих крилах, на крилах орлиних, і дівчину мою милу пригорнув до мене. Ой, ой, ой,
Ну і ще як варіант, кинемо на блешню ось тут. Все ж таки шанс є, шанс. Велика тут глибка, шановні, велика теча, широка річка. На жаль, це не в мою пользу. Мені треба дивитися інакші місця, інакші ділянки, тому що, як я казав, якісь переважно топі, корячники, а тут ні. Тут все відкрито. Ну, спробуємо, покидаємо. Природа гарна, дуже гарний день, золота осінь, світить сонечко, тепло. Сьогодні, до речі, тепло. Трохи далі пройдемось, перев'яжу на штучну приманку. Буде цікаво. Так, 2-3 закидона зробили, нема нічого, рушимо далі. Ото був хижак, бачили? На жаль, я не на той стороні. Ото, ребятка. Ото насправді, хлопці, величезний трофей. Але бачите, сьогодні він не мій. До речі, на той стороні, прямо під самим берегом. Ось так. Сонечко гріє, рибка виходить на полювання. Ось тут я ще 2-3 рази закину на блешню, потім перев'яжу штучну рибку. Хотілося б тут закинути на штучну приманку. Зараз подивитесь. Але принаймні я побачив, що риба присутня. Це вже плюс. Це вже радує, як не я. На воді треба завжди, шановні, привітатися друг з другом. Буває і така, шановні, зустріч. Не менш цікава, але переважно приємна. І так, змінимо зараз приманку і спробуємо ще покидати саме ось тут. До речі, шановні, не менш цікаві приманки, трошки є більша, трошки менша. Ось в мене є ще ось така рибка, але інакша барва, дивіться. Ось вона як грає. Принаймні вона так
рухаються під водою. Є така, а є ось такий карась. Можна спробувати і на цього карася. До речі, теж буде цікаво, але я не знаю, що буде йти на поверхні, що буде йти в товщі води. Але давайте, я не знаю на що. На що будемо ловити? На карася? Давайте на карася. Ось на цього карася зараз закинемо, а потім змінимо на ось цю. Принаймні є ще час і насолода від великої краси цієї природи, чистого повітря, теплого дня, і принаймні прозорої води. І так ми ще на воді, на карася. І так, я вже приправив ось цю чудову рибку, такого красення карасика. Маленька рибка, маленькі гачки. Давайте кинемо цього карася у воду, подивимось, що буде. Взагалі, чи буде щось сьогодні? Все ж таки цікаво, і смішно, і цікаво. Давайте, на карася. Непогано пішов до води карась. Тепер подивимось на його вібрацію та гру. Так, грає він непогано, але зачепився сам за гак. Спробуємо ще. Вібрує, до речі, цікаво. Паралель берегу кинемо. Карась маленький, шановні, легка ця приманка не для цієї води, але спробує. Зараз переставимо на більшу рибку. Давайте спробуємо на ось цю біло-жовту рибку. Подивимось, як відпрацьовує та вібрує ця насадка. Ця, до речі, цікава, відпрацьовує рибка. Але, на жаль, риба її не бере. Останній закидон, далі будемо йти по річці. І так, шановні, я по річці пройшов сьогодні дуже багато, принаймні це 8 кілометрів. Робимо останній закидон на сріблу блешню. І що далі? Далі я сідаю на міждогородний автобус, тому що я підійшов вже до глибоко над Втавою. І далі автобусом повертаємось в Чешські Будьовиці. За півгодини в мене автобуса, мені ще треба повернутися додому. Пішки не хотілося б ще протопати 8 або 9 кілометрів. Зараз під'їдемо. Коротше кажучи, хлопці, ось була така в мене пригода, була така спроба, але, на жаль, сьогодні хижака я не побачив. На цьому я не зупиняюсь, тому що тепла осінь тільки розпочалась, попереду будуть переважно дуже продуктивні та цікаві рибалки. Спробуємо підняти щуку іншим разом. А я поки що не кажу вам до побачення, я вам кажу, шановні, до зустрічі.
Підписуємося на мій YouTube канал, подалі буде дуже цікаве та продуктивне відео. Ну а мені прийшов час повертатися додому. Великі трофеї, як завжди, попереду. До зустрічі!